Друзі, всім доброго дня! Я обіцяв, що наступний мій ефір буде українською мовою, тому я тримаю свою обіцянку і дійсно хотів би сьогодні вести ефір українською мовою. Давайте дочекаємось, доки підключиться достатня кількість. Я вважаю, що аудиторія приблизно в 50 60 глядачів буде достатньо. І, в принципі, я можу відповісти на ваші запитання і. Розповісти свої враження із Вашингтоном, в тому числі з того, що відбувається взагалі в Україні, з приводу тих протестів, які відбулися вчора в Москві стосовно пенсійної реформи. І Не тільки в Москві, ми знаємо, що затримано було більше ніж тисячу людей, тому я би. З радістю прокоментував ці події, а також відповів на всі ваші запитання. Знову таки, я обіцяв, що сьогоднішній ефір буде українською мовою, тому я тримаю свою обіцянку. Тому ті люди, які часто намагаються мені поставити під сумнів, скажімо так, моє походження, я думаю, що у них всі сумніви мають розвіятися. Дійсно, я думаю, російською мовою. Мені доводиться перекладати в голові, але українською мовою я також вільно володію, так само, як і англійською. Тому тримаючи, да, тримаючи слово не словом, а ділом. Ось. Тому давайте назбираємо аудиторію. Нехай ще підключиться приблизно до 60 людей. Це вже буде як академічна аудиторія. І я би зміг розповісти взагалі свої враження з приводу мітингів, наскільки можливі зміни. А в Росії як вони відбудуться, як вони можуть відобразитися на Україні, і яка взагалі політична ситуація в Україні? Ну щодо стосовно мітингів, під тему пенсійної реформи, тобто підключилося багато людей. Як відомо, що пенсії пенсійний вік в Росії він збільшився на 5 років. Ось і а, дійсно, тобто, це серйозно вдарило по, а, по тим по, по найбільш вразливої категорії а, громадян РФ. Ну і в цій ситуації ясно, що мітинги були організовані як опозиційними силами, а, але особливість полягає в тому, що у мітингах брали також і а, учасники системної опозиції, наприклад, комуністична партія КПРФ Зюганова, які були. Чи не одним з ключових організаторів вони теж привозили своїх людей, вони мобілізували своїх людей? Під цю акцію теж підключилися і несистемні опозиціонери, в тому числі і Явлінські, і партія Яблака і Олексій Навальний єдине, що я не побачив якоїсь активності з боку Ксенії Савчак. Яка заявляла на цих цього року свої президентські амбіції, але в будь-якому разі, тобто, це говорить про те, що в Росії в цілком можливо об'єднання елементів як системної, так і несистемної опозиції, що дійсно може створити дуже серйозні виклики для Путіна, для Кремля і те, що змусить їх з одного боку ще більше закручувати гайки, а з іншого боку йти на певні компроміси, на певні поступки. Що стосується пенсійного віку, тобто тут є доволі річ, доволі так і неоднозначна, тому що деякі люди, в тому числі Сапчак, мені здається, що в своїй передвиборчій програмі вона, ну принаймні, її політехнолог Станіслав Білковський, він говорив про те, що він за, ну, тобто за підвищення пенсійного віку, тому що в цьому є. Сенс, оскільки оскільки держа, ну, тобто потрібно змінювати менталітет людей, начебто, що потрібно дожити до пенсії, тому що держава це не розпорядник, це це не скажімо так, не не люди для держави, тобто має змінитися в першу чергу радянський менталітет, і люди мають зрозуміти, що не вони для держави, а держава для них, тобто люди сплачують податки. В своє життя вони мають певну накопичувану пенсійну систему. Вони не повинні там а, працювати і якимось чином намагатися дожити до пенсії. Вони повинні таким якимось чином, скажімо так, самі створювати свою свої пенсійні накопичення. Таким чином держава в кінці кінців має їм виплачувати те, що вони дійсно заробили, а не те, що вирішила там держава, кому скільки виплачувати. Тому а, ясно, що в цій ситуації є багато якби і плюсів і мінусів, тому що багато людей дійсно і багато, в тому числі якби конправих політиків, вони під, під підтримують збільшення пенсійного а, віку, і ну тобто це проглядається навіть у російських засобах масової інформації а також. В експертному середовищі з іншого боку, будь-які протести, як показує історія, як показують ті події, які нещодавно відбулися і взагалі відбуваються в Росії останні 5-7 років, вони показують, що в основному протести вони є лівого характеру. Тобто люди, які виходять на протест, це в основному люди соціальщики, люди, які залежні від держави, люди, які хочуть більше пільг, люди, які хочуть певних там державних, скажімо так, преференцій і тому подібне, тому. Ми прогнозуємо, ну тобто, з моєї позиції, я думаю, що будь-який наступний протест в Росії, ті люди, які скажімо, є правих поглядів, ті люди, які є середній клас, вони як правило голосують ногами, вони просто тікають з країни або вони погоджуються з тими умовами, які створює їм путінський режим і якось намагаються з ним заморитися. І я не думаю, що найближчим часом в Росії може спостерігатися приблизно те, що ми бачили на Майдані, на Євромайдані під час помаранчевої революції. І тому подібне, тому що ми бачили ці протести. Вони були, це був були революції, бунти, як завгодно, але вони були їх організовував безумовно середній клас. Тобто туди не виходили бабушки, пенсіонери і тому подібне. Ті, хто хотіли витримати щось від держави. То люди виходили для того, щоб захищати свої права ті люди, щоб захищати свої, скажімо так, цінності і захищати свою там безпеку і вимагати від держави тих тих гарантій, тих, тих обов'язків, які тих виконання тих функцій, які на цю державу покладені в Росії. Спостерігається інша ситуація, тому що там дійсно, якщо відбудеться бунт, він буде безсмислений і безпощадний. Я не думаю, що там, після тих подій болотної площі 12 року. Подій 2011 року на проспекті Сахарова проти фальсифікації виборів, ми бачили, що останні вибори в Росії вони прийшли більш-менш скажімо так без особливих якихось протестів. І ми бачимо, що багато в чому звичайного путінському режиму вдалося переламати хребет середньому класові, і в Вашингтоні багато хто в тому числі задається питанням, наскільки є ефективні санкції, тому що. В тому числі санкції, вони так вони останнім часом вони почали бити безпосередньо по путінському режимові. Але е, до того і навіть цього багато чого від санкцій страждає середній клас. А ті люди, які виходять на майдан, ті люди, які роблять дійсно. Ну як ми їх називаємо? Кольорові революції це люди, якраз ті, в яких є достатній дохід. Ті люди, які знають свої права, і ті люди, які знають, що потрібно вимагати від держави. Тому, в будь-якому разі, ці пенсійні бунти, які дійсно зібрали багато людей, ми бачимо, що взагалі, тільки в Москві було затримано більше 300 людей. В Санкт-Петербурзі було затримано 300-400 людей, тобто доволі великі цифри і доволі ну, такі масові протести відбулися. Але знову ж таки, ці протести мали лівий характер. Ці люди, які виходили, це були пенсіонери, соціальщики. І далі їх, скажімо так, підвищення там або якихось певних там невеликих поступок з боку держави, далі їх вимоги не, не просуваються. Тобто ясно, що тут може бути певний гібрид, тут може якимось чином на якомусь етапі можуть бути симбіоз левих і скажімо так, і антикорупціонерів, і несистемних опозиціонерів. Але в будь-якому разі ми бачимо, що ну як, як тільки будуть задоволені мінімальні вимоги пенсіонерів, які тільки буде підвищена там мінімальна пенсія, можливо, там на декілька сотень рублів, так і, скажімо, їх активність вона завершиться. А що стосується середнього класу, я в цьому дуже сумніваюся, в тому, що вони в Росії на сьогоднішній день щось здатні зробити. Тому в цій ситуації я прогнозую, що ситуація, ну те, що події в Росії вони не будуть. Тобто, як би не говорили багато свідомих українських патріотів, ті люди, які там хочуть, щоб <кхм> Кремль згорів і тому подібне. Я думаю, що українцям, ну як взагалі всьому світові, треба приготуватися до того, що путінський режим проіснує як мінімум до 2024 року. І я не думаю, що Ну, я, я думаю, що до тих пір, допоки йому буде. Дозволяти стан здоров'я до тих пір Путін буде у владі, тому на цій ситуації спостерігати на те, що його хтось замінить. Зараз відбудеться якийсь там дворцовий переворот, або до, до влади прийдуть несистемні або системні, системні опозиціонері. Вони на, потоваришують з Україною, вони виведуть свої війська з Донбасу, звільнять Крим на це, бо я не сподівався. А навіть якщо згадувати тих несистемних лібералів, якими себе, наприклад, називає Ксенія Савчак, яка балотувалася на президентських виборах, коли вона виступала в Вашингтоні, це було в лютому 2018 року, вона сказала, що щодо Криму, щодо стосу що стосується Криму, то її варіант був просто провести референдум, загалом і в Україні, і в Росії. Щодо взагалі майбутнього півострова, ну ясно, що це викликало велике нарікання з боку американської аудиторії, і особисто в мене мені це не зрозуміло. Але ну, тобто, ми маємо 150 мільйонів населення Росії і близько 30-35 мільйонів мешканців України, і ми бачимо, що якщо цей референдум робити. То ясно, що хто переможе на цьому референдумі. Тому в цій ситуації навіть у опозиціонера Ксенії Сапчак не було вирішення українського питання. І ми бачимо, що і Навальний багато разів говорив, що Крим це є, скажімо так, територія Росії, і анексія відбулася в принципі, на законних підставах. Тому в цій ситуації я би не сподівався з боку України на те, що будуть якісь кардинальні зміни в Росії, і те, що російська політика щодо України зміниться. Я думаю, вона може змінитися, але лише у гірше. Сторону, тобто, або Путін піде повною війною, повномасштабним вторгненням, через те, що це буде фактично його останній, скажімо так, джокер це військове втручання, або намагатиметься дестабілізувати ситуацію всередині країни, намагатиметься просувати своїх кандидатів в президенти, або намагатиметься. На боці Кремля, якщо мислити з їх точки зору, то взагалі можливий такий спосіб, як дискредитація виборів як такових в Україні. Тобто завдання Кремля в 2019 році буде показати те, що Україна як держава не відбулася, те, що кольорові революції в пострадянських країнах не в тому числі в країнах. Сфер до, до на думку Путіна до сфер інтересів, яких належать до, до російських сфер інтересів, там. Безглуздо проводити будь-які кольорові революції, і взагалі там нічого не може змінитися, і краще ці країни залишити в спокою, краще не намагатися їх інтегрувати в європейські інститути, інтегрувати в НАТО і в інші, скажімо, безпекові альянси, а залишити в кращому випадку буферною зоною. Але ми знаємо, що Україна не може бути ну тобто я особисто не вірю, що Україна може бути буферною зоною ні з сферою впливу. Сполучених Штатів не сферою впливу Російської Федерації. Я думаю, що як тільки Захід залишить Україну, як тільки Захід скаже, що ну окей, ми вмимаємо руки далі самі, там МВФ не дасть наступного траншу Україні. Я думаю, відразу наступного дня Росія намагатиметься вклинитися і зробити так, щоб Україна була в сфері інтересів Росії. Тому ну тут, в принципі, зрозуміло, я думаю, тут гадалки ні, От, тому... А я написав сьогодні блог. Я пишу блог на «Ехо Москви. Я написав сьогодні блог з приводу того, чи можливий реванш проросійських сил. По-перше, я поясню, чому я пишу блог на саме в цьому виданні, тому що я вважаю, що не дивлячись на те, що «Ехо Москви фінансується Газпромом і що там доволі багато запитань до цього видання. Мої блоги не редагуються, вони ставляться в оригіналі. І я би хотів розширити свої думки. Я би хотів спілкуватися з ліберальною аудиторією серед громадян Росії. Я не вважаю росіян всіх росіян ворогами України. Я впевнений, в тому числі що серед тих людей, які виходили на мітинг вчора, ті люди, які знаходяться в місцях позбавлення волі, я впевнений, що в Росії є сотні тисяч людей. Громадян, які підтримують Україну, які ненавидять там режим Путіна, які намагаються, які чином ризикуючи своїм життям, здоров'ям, намагаються якимось чином змінити ситуацію. Тому через свій блог на еха Москви я намагаюся апелювати до ліберальної аудиторії, я намагаюся апелювати до думаючої частини як української, так і російської аудиторії, які теж читають еха Москви, які дивляться блоги, і в принципі для, для мене це доволі таки гарна площадка, там де я можу комунікувати з тими, скажімо, свідомими громадянами Росії, які є, і з якими варто скажімо так будувати стосунки, тому що так чи інакше цю країну ми нікуди не дінемо так чи інакше ми були і залишаємось сусідами. Географічно, тобто географію, ми не змінимо. Але те, що ми не можемо змінити в цій ситуації, я думаю, що просто намагатися потрібно якось опанувати. Тому я один із небагатьох українських авторів, який апелює, якраз думаючої російської аудиторії, я вважаю, що це правильно, тому що я не, розп... не сподіваюся на інформаційну політику. Ну коротше, в будь-якому разі, я пояснив, чому я це роблю, і якби в цій ситуації я сприймаю критику, але я впевнений в тому, що я роблю це правильно. Тому що побільше потрібно людей, які скажімо так, які в пострадянському російськомовні громадяни потрібно, щоб їм більше розповідати інформацію про Україну, про те, що відбувається очами українців, тих людей, які живуть в Україні, тих людей, які які бачать ситуацію всередину, я можу тих українських експертів, які можуть доносити події, які відбуваються всередині України, доносити до інших пострадянських країн, в тому числі в Російській Федерації. Ще раз я не вважаю ворогом російський народ, я не вважаю ворогом росіян. Я вважаю ворогом конкретно путінський режим, який розв'язав війну на Донбасі. Який анексував Крим і тому подібне, але я не вважаю росіян ворогами. Я не вважаю, що всіх москалів треба там вішати, і тому подібне. Я не шовініст в цьому питанні. Я впевнений, що в Росії є дуже багато думаючих людей, дуже багато людей, які підтримують українців, і які дійсно не на словах, а на ділі ну, готові. Ну і так підтримують. Ну в будь-якому разі. І отже, сьогодні блог стосувався. Того, чи можливий реванш регіоналів на наступних виборах. І мій прогноз, що так, можливий. Ну, якщо вірити, я думаю, що Центр а, а, Фонд демократичної ініціативи імені. Ілька Кучерєва він є доволі надійним ресурсом інформації, і він говорить про те, що якби вибори відбулися на найближчим часом, то на першому місці була б Юлія Тимошенка 14%. Далі йде Анатолій Гриценко, 8,4%. На третьому місці Петро Порошенко, 7,9%. Далі Ляшко і тому подібне. Тобто можна зайти на сайти, подивитися. Що стосується політичних партій, розклад приблизно такий же. У, у Тимошенка батьківщини 14 як і у лідера партії у громадянської позиції. Якщо я не помиляюсь, теж 13%. відсотків. і в цьому питанні єдине, що БПП відійшло на четверте місце. Там приблизно 7% відсотків голосів. От. Але інша турбуюча статистика в тому, що якраз на другому місці блок а, за життя Рабіновича, до якої приєднався Медведчук, і на п'ятому місці знаходиться опозиційний блок. А, я думаю, що реванш все ж таки в 2019 році частково він відбудеться. Він відбудеться на тих а, на тій, а, т, т, простій, скажімо, причині, тому що. Ну, по перше, ті люди, ті лідери, з якими суспільство асоціює Євромайдан, вони не виконали своїх обіцянок, вони не зробили те, що вони обіцяли під час виборів. Вони зашкварялись в тих же схемах, в яких і були їх попередники. Тобто корупція збережена, збережений вплив олігархів Сам президент входить в списки Форбс як Україна. «Форс Україна до десятки найбагатших людей в Україні. Тому в мене сьогодні була така дискусія, що я вважаю, що ці люди разом зі своїми, скажімо, лідерами, ну як ми можемо їх назвати, лідерами Євромайдану або ті люди, які прийшли до влади після Євромайдану, багато в чому зі своїми рейтингами вони тягнуть на дно самі цінності майдану. І за те, що люди стояли на майдані, тисячі людей, сотні з них віддали своє життя. Тому в цій ситуації ясно, що у проросійської, або скажімо так, про ну проросійської аудиторії виборця, ті, які голосують за життя, які голосують за. Опозиційні блоки і тому подібне у них ці політики, які сьогодні у владі, вони дають їм всі більше козирів, і ці люди, які мешкають на півдні України і на сході, вони будуть казати: ну і що добився ваш майдан? Навіщо ви виходили, якщо? При владі ті ж самі, якщо там Порошенка, якщо ті ж самі офшори рулять і тому подібне. Тому в моїй ситуації я впев... ну, в цій ситуації я впевнений, що своїми діями або бездіяльністю нинішня влада напряму льот на мельницю проросійських сил і тих реваншистів, які збираються прийти на виборах в 2019 році. Якщо Президентам наврядчину я дуже в цьому сумніваюся, що президентом України виберуть Бойка або Рабіновича, або Мураєва, або Вілкула. Я думаю, що хтось із цих людей, якщо вони зможуть домовитися з приводу одного кандидата, хтось із них цілком може потрапити у другий тур. І ясно, що в цій ситуації, і банкова, вона дуже цікавлена в тому, щоб розкрутити, скажімо так, про російського кандидата. Щоб показати серйозну загрозу реваншу, і на цьому фоні Порошенка може виграти і там повинен, начебто, виграти президентські вибори, ну фактично, ситуація не дуже сильно відрізняється від тих планів, які створювали собі регіонали на чолі з Януковичем в 2013 році, коли теж знову ж таки була зроблена ставка на тягнебока, була зроблена ставка на питання мови, на питання історії, і коли адіозного. Скажем, бандерівця Тягнібока розкручували самі ж регіонали для того, щоб мати зручного спаринг-партнера на президентських виборах у 2015 році, коли Янукович якоби свій там там я не знаю свої пацан мав перемогти у бандерівця Тягнібока, який там би привів до влади, який був у притісняв російську мову, там вів там Україну, скажем так, почав би там. Пропаганду там бандерівських різних речей там, і тому подібне. Тому в цій ситуації стратегія банкової ну, мені здається, що вона не сильно відрізняється. Єдина проблема, що це Тимошенко і, взагалі, як потрапити Порошенкову у другий тур. Але зрозуміло, що. Будь-який політик в цьому питанні, будь який проєвропейський політик, він або вона будуть зацікавлені в тому, щоб паралельно з ними зростали регіонали, і щоб дійсно у другому турі зустрітися або з Рабіновичем, або з Мураєвом, і без особливих проблем, ну можливо, і з деякими проблемами, але в них перемогти. З іншого боку, я думаю, що ну і знову ж таки, і питання Томасу сюди лягає дуже е, чудово, тому що з одного боку йде мобілізація прихожан Української автокефальної церкви і Київського патріархату. З іншого боку, буде паралельна накачка Московського патріархату, ті люди, які ходять до. Цієї саме церкви, і теж буде, скажімо так, їх недовольство нинішньою владою, і вони будуть якимось чином гуртуватися навколо проросійських політиків. Тому в цій ситуації, якщо президент, навіть ну я впевнений, що не буде проросійський політик, але в цих сил є дуже суттєві шанси потрапити на вибори і бути обраними до парламенту на осінніх виборах 2019 року, і таким чином вже набагато. Більше впливати на створення власної коаліції, і якщо і не повторити такий триумф, який повторила партія, який зробила партія регіонів на виборах парламентських 2006 року, коли вони набрали більше, сформували свою, свою коаліцію і провели Януковича до влади. Знову зробили його прем'єр-міністром України. То в цьому питанні, звичайно, що у проросійських сил будуть набагато більше впливові позиції в наступній раді аніж зараз тому в цій ситуації я прогнозую, що реванш він неминучий, він пов'язаний багато з якими причинами. Єдине на що доводиться, сподіватися, на те, що саме громадянське суспільство України воно не, не дасть, скажімо, розгулу регіоналів, вони в кінці кінців зможуть облаштувати певну там або сміттєву люстрацію, або просто не пускати, блокувати роботу окремих найбільш одіозних депутатів і тому подібне. Тобто ті патріоти, ті ветерани, волонтери, ті люди, які були на майдані, вони зможуть зашкоджувати якимось законними методами розгулу проросійських сил. Тобто, сподівання є в цьому питанні на громадянське суспільство. Інше сподівання, воно полягає в тому, щоб, що все ж таки ці сили вони будуть розпорошені. Все ж таки, партія регіонів це була фактично КПСС, це була командна адміністративна структура партія вождиського типу. І як ми бачимо, що як тільки посипався вождь, як тільки він зник. З країни разом зі своїм оточенням так само і посипалась вся партія, вся вертикаль, Тобто, всі, хто не злякався, там але залишив ті, хто залишив, вирішили все ж таки залишитися в Україні, вони перефарбувалися, вони зробили стали опозиційним блоком. І навіть ми бачимо, що в тому ж опозиційному блоці зараз дуже багато стрімів, течій, і вони навіть всередині партії не можуть так домовитись, так скажімо, йти такою однією, скажімо, одним фронтом. Як вони це робили у до під час Януковича? Тому в цій ситуації ще сподівання є. А плюс, якщо порахувати партію за життя, порахувати «Вілкула» і партію там наш край, інші партії, скажімо такі відродження, то ми можемо сподіватися лише на те, що ті навіть проросійські сили, які відверто говорять про те, що нам потрібно рухатися в бік РФ, вони все ж таки не будуть монолітними, і там буде багато внутрішніх, скажімо, разприй. Ми бачимо, що зараз Медведчук намагається якби, вплинути теж зі своїм голосом. Він намагається якимось чином бути головним переговорщиком по цим по об'єднанню, скажімо, і по єдиному кандидату від проросійських сил. Але наскільки йому це вдасться, це теж велике-велике запитання. От. Тому э, реванш можливий, але э, такої командної роботи, такого єдиного лідера. Я не думаю, що він буде від регіоналів, від колишніх регіоналів. Я впевнений, що колишніх не буває. Я впевнений, що такого, як в шостому році, вже не повториться, і в принципі, навіть е Україну дуже важко буде, ну неможливо буде вже якимось чином переорієнтувати в іншому напрямку, аніж європейський союз, тому що для цього ну і Кремль робить для цього все можливе. Тим, що він продовжує ескалацію на Донбасі, тим, що він намагається якимось чином вплинути на внутрішню політичну ситуацію, і в цій ситуації я думаю, що Україну важко буде, ну, неможливо буде звернути з цього шляху. От але на устанок, що я хотів ще додати, що дійсно. І лінії розмежування немає такої, яка вона була в 13-му році. Якщо ви згадаєте 13-й рік, то там були чітко це зрозуміло всі нормальні люди і всі люди, які підтримували Януковича. Зараз ми бачимо, що навіть у проєвропейському таборі ми бачимо, що він дуже дуже розпорошений. Тобто головний виклик, взагалі майбутньої виборчої кампанії, вона буде якраз в фрагментації українського суспільства, тому що ми бачимо, як є фрагментація на стороні проросійських сил, так і велика є фрагментація на стороні проєвропейських сил. Ми бачимо, що зараз немає єдності. Зараз там Гриценко намагається об'єднатися з певними політичними силами, але ми бачимо, що мелкокаліберні партії вони йдуть своїм шляхом, вони не хочуть об'єднуватися, вони не хочуть створювати єдиний фронт. Кожен з них вазомніл, що у них там по 30% підтримки, що вони точно заведуть в парламент там свою більшість і тому подібне. Тому в цій ситуації це теж є великий виклик, коли. Молоді партії про європейські сили вони не хочуть, вони навіть не хочуть не те, що консолідувати свої сили. Вони навіть не хочуть зустрічатися між собою. Я сам був свідком багато таких переговорів, коли фактично зустрічаються люди. Лідери партії, у яких там ну не більше 1% підтримки, і вони не хочуть жодним чином формувати власну стратегію. Тобто вони сидять в свої 0,5 відсотки, але вони там найкрутіше вважають себе найкрутішими, і вони не хочуть рухатися далі. Вони не хочуть формувати широку коаліцію. Я нагадаю, з української історії з новітньої української історії те, що всі дійсно зміни, всі, скажімо так, успішні намагання, я не вважаю, що будь-які з цих ініціатив зламали систему, але всі успішні намагання, майдани, революції, скажімо так, успішні такі проекти, які принаймні якимось чином. Як це вірно сказати? Шевелілі систему. Це був широкий фронт, це були певні рухи, це був народний рух, якщо ви згадаєте 90-91 рік. Це був рух Україна без кучми це був Помаранчева революція, це був Євромайдан, це був податковий майдан. Ну, тобто можна рахувати багато, але в будь-якому разі потрібно зрозуміти, що всі ці... Ініціативи це був певний широкий фронт. Це був широкий рух. Тому ті люди, які ті сили, які намагаються змінити систему, які хочуть зламати систему нинішньої влади, вони не спроможні якимось чином це зробити, якщо не буде повноцінного руху. Як цей рух виникає, це питання великого дослідження, тому що одні кажуть: ну, наприклад, є такі думки, що ці рухи виникають спонтанно. Ну, наприклад, побили студентів і з'явився рух. І вийшли люди, і почався якісь певні протести, певні там дії. Хтось каже, що навпаки це йде хвиля, хвиля, тобто один. Один якийсь інцидент, другий інцидент, люди дізнаються про і потім вже намагаються якось консолідувати свої сили і діяти. Але ми бачимо, що феномен такого українського суспільства, що дійсно такий рух може бути спровокований не ініціаторами цього руху, є не його суб'єкти, а якраз влада. От як тільки влада допускає певні помилки, як тільки влада підскальзується на чомусь, які тільки вона робить непевні певні там неправильні кроки, так і з'являється опозиція, так і з'являються певні вуличні акції, туди вже підключаються інші незадоволені, туди можуть підключитися інші сили, і таким чином виникає рух. Чи е, виникне він в 2019 році? Цілком можливо, цей рух може виникнути як на, на, на різних хвилях. Це може бути певний антикорупційний рух, який там, там люди на прикладі того, що намагався робити Саакашвілі в 15-16 роках. Так це може бути і лівацький рух, тобто це можуть бути соціальщики, пенсіонери, звичайно, що організовані, звичайно, що багато хто проплачений і тому подібне. Але це може бути і певна лівацька річ, тому що, на мою думку, я думаю, що. Поки праві революції, як помарадшова революція і Євромайдан, як я вважаю, що це були акції, важко назвати революціями скажемо акції, це вони були організовані середнім класом. Я вважаю, що вони поки не досягли тих успіхів, на які очікували його, скажімо, учасники. От, знову ж таки, тут більш філософське запитання, але я думаю, що зараз якраз будуть активуватися якраз лівацькі сили, будуть піднімати в голову комуністи, соціалісти всі, всі хто хочуть там, я не знаю, отримати більше подачок від держави і тому подібне. Ясно, що їх будуть організовувати, в тому числі проросійські сили, в тому числі олігархії. Тому, тому я думаю, що зараз якраз на лівому фланзі. Будуть таке більш повжвавлення в тому питанні з іншого боку, хвиля правих, скажімо, середнього класу вона буде відходити по різним причинам. По перше, що середній клас багато хто покинув країну в пошуках кращої долі, багато кого немає. Вони втратили здоров'я або загинули на війні на сході а багато хто просто розчарувався або має певні свої, скажімо, інтереси, тобто я не, зараз не бачу певного об'єднання правих. З іншого боку, у лівих є дуже, скажімо, серйозне підґрунтя. Те, що знову ж таки, кількість пенсіонерів зростає, це найбільш активний електорат, і те, що зараз будуть розкручуватися багато лівих проектів, там соціалісти, комуністи, що завгодно, це теж є факт. Тому на цьому крилі теж буде поживам. Ясно, що вони не будуть там такі незалежні, вони не будуть самодостатні, їх будуть звозити, їх будуть проплачувати їм будуть давати по 200 гривень. Але в будь-якому разі ці активності вони теж будуть піжвавлюватися під 2019 рік, чим ближче до виборів. Ну от, в принципі, такі мої думки. От, в будь-якому разі 2019 рік він буде не менш важливий, ніж 14-й, тому що це буде фактично winner take all». Тобто переможець забирає все. Тобто Те, хто стає президентом, швидше за все, він або вона матимуть свою потужну, партію, політичну партію, гарні результати на осінніх виборах. Тому ну, будемо спостерігати. Ясно, що і міжнародні гравці вони будуть активно включатися в ці процеси. І <кій> чим це все закінчиться, тобто сценаріїв може бути багато. І треба не забувати, що в Україні може бути багато чорних лебедів, тобто, можуть бути дійсно непередбачувані непередбачуваний розвиток подій, і насправді я впевнений в тому, що я про це багато пишу і в американські видання і тому подібне, я впевнений, що перша революція не закінчилась в Україні, і, і друге, те, що в Україні зберігається революційна ситуація. Тобто, як довго владі, влада зможе, нинішня українська влада втримати цю ситуацію, як довго вона зможе багато чого маніпулювати. Як довго вона може, скажімо так, ну, ну, одним словом, втримати ситуацію, це теж велике запитання. Тому, ну, приблизно такі думки. Я готовий відповісти буквально на декілька запитань, тому що я маю йти далі працювати. Я вам буду дуже вдячний за репост цього відео. Як я і обіцяв, я включаюся із Києва, і з Вашингтона. Я Сьогодні веду ефір українською мовою, як я обіцяв минулого разу, тому я буду чергувати. Один ефір буде українською, інший ефір буде російською і так далі. Я російськомовний, думаю російською мовою, але як ви чуєте, з українською мовою у мене теж жодних проблем немає. І тим скептикам, які мене часто критикують за мову, я вирішив відповісти отаким от, от україномовним ефіром. Тому, будь ласка, ставте свої запитання. У мене є буквально ще 10 хвилин, я залюбки на них відповім. І далі будемо рухатися і далі будемо тримати руку на пульсі. Будь ласка. Так, давайте, якщо коротко, прокоментуйте кандидата в президента Чумака, ваше враження? Людмила, я не можу коментувати. Я знаю, що. Я скептично відношусь до людей, які зробили свою кар'єру, будучи на державній службі під час СРСР і будуючи свою кар'єру фактично в погонах. Я не думаю, що ці люди можуть бути вони можуть бути гарними виконавцями, але я сумніваюся в тому, що вони у них достатньо ініціативи, незалежності і креативності для того, щоб бути політиками. Тому я не знаю там точно в мене немає точних даних про біографію Чумака, але наскільки мені відомо, він ну на заході Вашингтоні, він доволі поважна людина. Він дійсно чесна людина. Я нічого поганого про нього не чув. Але людина в погонах, я не знаю, наскільки це може бути ефективний політик, наскільки це може бути. Mm. Мені здається, що людина має бути, в політиці людина має бути більш креативна, більш незалежна, і не мати певної там вислуги вислугіліт і не мати цієї погонної, скажімо так, яка тягнеться ще з часів СРСР. Mm. вислуги і тому, подібне. тому важко сказати. Так, браво, ради вітати. Томас чи ні. Отримує КПЦ. КП я думаю, Володимире, що УПЦ отримає КП отримає. Але я особисто я цього не, не, не приховую. Я проти, я проти підняття взагалі зараз реліго, релігійних запитань. І на даному етапі я проти того, щоб УПЦ на даному етапі Томас видавався такими. Швидкими темпами, і тому, що я впевнений на сьогоднішній день, що це, цей розкол, вже в якій тому, що Канонічна церква, російська православна церква, вона вважає Київський патріархат розкольниками, інші автокефальні церкви і тому подібне. Тому я проти того, щоб релігію втягували в, в політичні питання, як з боку МП, так і з боку КП. Поясню, чому? Тому що. Всі війни, вони є релігійними в кінці кінців. І в Україні дуже складна політична і економічна ситуація. І якщо ще покласти, ну тобто, якщо намагатися не намагатися, але якось підривати ще релігійні питання, то це дійсно може спровокувати внутрішній конфлікт. Це може спровокувати внутрішнє протистояння, тому що ми маємо певне, наприклад, село. Або певний невеликий населений пункт, там де частина ходить в Коківський патріархат, частина в московський, мені дуже важко збагнути, як ця громада зможе домовитися, як поведе себе батюшка, як поведуть себе певні політичні групи і тому подібне. Тому якщо зараз активно підаліть релігійну тему і намагатися, от саме зараз ближче ближче до президентських виборів отримати томас. Я думаю, що от це ламання через коліна, а ми знаємо, що ці, скажімо так, ці, цей союз, скажімо, церковний не існував а, існує вже там, скільки 300 років, там, коли там, Україна долучилась до московського патріархату. А, мій прогноз полягає в тому, що це на сьогоднішній день може спровокувати внутрішній конфлікт, коли почнеться дірібан в землі, коли почнеться джим церкві і тому подібне. Знову ж таки, Росія зі свого боку намагатиметься, скажімо, закидати ці штуки в свої інформаційні простори, і тому подібне. Поэтому я проти того, щоб на даному етапі так рубати з плеча. Я це говорю як експерт. Я не є, скажімо так, експертом особисто в релігійних питань, але я доволі багато вивчав внутрішніх, в тому числі громадянських конфліктів середній держави. Інших різних держав, і я приходжу до того висновку, що більшість цих конфліктів в корні. Ну, багато хто говорить, що в корні лежать там влада, територія, гроші. А я кажу, що в корні всіх внутрішніх конфліктів, так і взагалі всіх збройних конфліктів, лежить релігія, тому що релігія це світогляд, і людину важко переконати вбити іншу людину за. За гроші або за певні там ну, за певну там політичну там, або за певний кар'єрний зріст. Але за світогляд, за свої релігійні переконання, навіть якщо людина не ходить церкву, люди можуть вбивати навіть, скажімо так, свого сусіда. От. Поэтому а, це дуже, на мою думку, релігійне питання, які зараз намагаються втручатися в політики. Я впевнений, що це дуже, ну як сказати, стрьомна штука. Яку би я не чіпав. Якби я був президентом, я би ну, знову ж таки, що ну, нинішня влада, вона по своїй природі вона не сильно відрізняється від регіоналів. Якщо регіонали намагалися мобілізувати своїх людей навколо історії мови, зараз йде релігієзне питання отримання Томасу. Якщо б ці політики дійсно були щирі і відкриті. Вони би намагалися покращити життя людей. Вони би намагалися збільшити ВВП. Вони би намагалися будувати хороші дороги, і вони би намагалися піднімати теми і з олігархами і намагатися зробити так, щоб об'єднати населення як східної України, так і західної України. Люди би подивилися, що в Україні стало жити краще, і вони би намагалися все таки задумались, навіщо їм цей русський мір. Зараз іде стратегія, та, яка робила регіонали. Стратегія розділяє властво. І зараз піднімається релігійне питання, знову таки, яке дуже небезпечне. Я знову таки скажу, я не експерт в релігійних питань, але я розумію, що це дуже тонка тема, і політикам там точно не місце. Тому на даному етапі я би відкладав утримання Томасу, я би робив все ж таки акцент на певних об'єднуючих факторах, аніж на тому, що от давайте зараз Пашуріку і замутимо. А потім травані расті. Вот. Тому що я розумію, що комусь потрібні рейтинги, але на фоні тих, скажімо, соціальних, економічних ситуацій в країні, на фоні кількості зброї, яка є в Україні, на фоні того ж приходу Московського патріархата, я не дуже впевнений, що деякі громади будуть просто віддавати свої церкви, які ходять до Московського патріархату, там батюшки, громадяни, громадяни України. Вони будуть просто віддавати і казати, ну окей, ну там автокефалія, так атаки, ну ладно, фік з ним. Хтось так, а хтось ні, хтось буде чинити спротив. І якби цей спротив не вилився в більш серйозне внутрішнє протистояння, в тому числі, яке буде звичайно, що северний сусід не буде стояти в востем. Тому це моя особиста думка. Ну, давайте ще буквально декілька запитань. Свята буде єдиний кандидат, а ні, свої кандидатури. Кандидат буде повністю нетральний безповід. Ну, з приводу сіл свята тут теж ну, ну, таки, завершуючи ефір, я хочу сказати, що головна проблема зараз скажімо так, сил в Україні і громадян, те, що вони дуже розпорошені. І як би не пришлось платити велику ціну. І Гриценка, і Тімашенка, і Сакашвілі, і Садому, і що сотням політиків, які, в принципі, вони говорять одні ті ж речі. Я не бачу принципових різниць між проєвропейським всі за Європу, всі за НАТО. Я не бачу різниці між ними, тому що їм заважає. Запропонувати єдиного кандидата провести праймори всередині своєї партії і дати нормальний продукт, дати нормальну партію, дати нормальну програму і тому подібне. Я не знаю, і мені здається, що от эта от, е, е, Атаманщина, яка відбувається в Україні, коли кожен бачить себе там главним, е, як би Україна не повторила свою історію столітньої давнини. Тому в цій ситуації і Тимошенко, і Гриценко, і ті люди, і Саакашвілі, і там я не знаю хто там ще, вони мають сідати за один стол переговорів, домовлятися, виставляти праймеріс, давати вже ну, тобто не чекати, доки влада е, д, д, прийме закон е, з приводу е, відкритих списків, а вже проводити праймаріс всередині своїх політичних партій, сказати, ось у нас вже ці відкриті списки є. Да, немає закону, але ми готові вже грати по цим правилам. Ми готові дати виборцеві право обирати свого там, визначати людину в списку, а не те, що ми даємо. Поэтому Цій ситуації, тобто або повторення історії, тобто або знову ж таки до влади приходять ті ж люди, які і зараз. Або вихід української політики на якісно новий рівень. Але для цього якісно нового рівня я впевнений, що потрібен певний консенсус, потрібна певна консолідація для того, щоб, ну, для того, щоб були, скажімо так, ну і нові обличчя з'явилися, і нові меседжі, і новий продукт, тому що особисто зараз я не бачу за кого голосувати. Я не бачу реального кандидата, я не бачу реальної програми. Я не бачу, ну тобто, ну постна фігня, Насправді тому, якщо не виходить, а хоча запит на це є, і якщо еліти, я називаю їх елітами, як ні круті, не задовольняють цей запит, то ми отримаємо другий термін Порошенка разом з реваншем проросійських сил. З чого я починав наш ефір? Тому, ребята, думайте, ви політики, ви шаріте в этом всьому, ви ж хотите, у вас є амбіції, ви вважаєте, що ви такі круті. Але якщо ви круті, навіть в американській політиці далеко ходити не потрібно. Ми бачимо, як полярно різні люди, демократи і республіканці, з приводу важливих питань вони домовляються. Якщо ви не можете домовитись, ви отримуєте ту ж систему на другий термін, і ви отримуєте мікс з регіоналами. Ну а особисто ви ну, ну отримаєте можливо прохідний бар'єр вас падіночку, а так вас падіночку піділовити, пірі піфігачувати. От і все. От всі ваші перспективи. Якщо ви не будете більш флексібл і не будете домовлятися між собою, і не думати, і не почнете мислити нарешті стратегічно. Дякую, з вами був я, Микола Воробйов, директор Центру дослідження східної Європи у Вашингтоні. Почуємось. Дякую за ваші запитання, і найбільшим подякою буде, якщо ви зробите репост цього відео сьогодні. Спеціально для Україномовної аудиторії я зробив знову таки протестував свої знання української мови і зробив ефір українською. Наступний ефір буде російською мовою, далі знову українською. І, можливо, колись навіть англійською. Дякую, що дивилися. Дякую за ваш інтерес до моєї скромної персони, до моїх поглядів і думок. Я сподіваюся, що багато хто з вас поділяє, мої думки, тому максимальний репост. Почуємось.